Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. 8 березня – не свято весни та тюльпанів. Чому варто відмовитися від радянських стереотипів в Міжнародний день прав жінок? Про це ми сьогодні говоримо з старшою координаторкою проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» фонду ООН в галузі народонаселення Ганною Карпиченковою. Пані Ганно, вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення. І так, мабуть, хотілося б почати з назви, власне, цього дня. Я зазначу, що також сьогодні чула багато разів привітання з Днем весни, але ні, це не День весни, це Міжнародний жіночий день або International Women Day. І повна його назва, вона, до речі, прийнята рішенням ООН в 1977 році, дуже давно, але ми якось про це не говоримо. Тож повна назва – це Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Тобто сьогодні день боротьби за права жінок. З цим я нас вітаю, і жінок, і чоловіків, і абсолютно всіх, хто за права людини і за верховенство права, і всіх тих, хто бажає жити в суспільстві, в країні, де життя, права людини є важливими і такими, до чого ми всі прагнемо. Вчора Дніпро отримав жахливу трагічну звістку. Жінка, яка, власне, багато зробила, аби нас захищати, жінка, яка багато зробила, аби в Україні був мир. Вчора загинула це Євгенія Дудка, речниця рятувальників, всі про це знають. Вона от саме та, кому ми маємо сьогодні дякувати за те, що ми живі, за те, що ми дихаємо, і за те, що в тому числі ми сьогодні вільні. Тож пропоную вшанувати її пам'ять хвилиною мовчання. Дякую вам. Справді, Женя житиме в наших серцях, бо вона жива, і її вогонь ніколи не згасне для нас. Пані Ганно, наскільки ви були знайомі з Женєю, і що хочете додати? Так, я особисто була знайома з Женєю, і так, це великий сум в моєму серці, в наших всіх серцях, тому що вона була неймовірною, самовідданою, і ми з нею навіть дружили, товаришували, тому що моя попередня професія – це поліцейська. Тож так, неодноразово з нею були разом, є спільні фото. І для нашого регіону, для всієї країни це велика-велика втрата. Я співчуваю рідним, близьким, знайомим, друзям і взагалі нашому всьому суспільству. Вона приклад для багатьох. Будемо робити все, аби її пам'ять та її ім'я жило вічно. Дякую вам. Власне, я сьогодні зранку знайшла її допис на Фейсбуці рік тому, коли вона ще не постраждала від ракетного удару Росії. І коли вона ще, власне, ну, було, це був березень, і було дуже важко всім нам, особливо рятувальникам, особливо речниці ДСНС Жені. І вона написала свій пост про те, що отримала на 8 березня подарунок. Це був бронежилет і квіти, червоні тюльпани, так, символічно. Тоді вона написала, що для неї дуже важливі квіти, бо вона з дитинства звикла їх приймати, але останніми роками от сенс 8 березня зовсім інший в Україні, набуває нового сенсу. Всі розуміють, що це день боротьби за права жінок, день, коли ми повинні нагадувати про своє рівноправ'я, про свої права, про захист жінок і про мир. І вона написала, що я не проти приймати і квіти, і професіоналкою бути в своїй справі, і робити свою справу, наскільки я можу так захищати на своєму фронті українців. Я теж повинна. Тому от наскільки сьогодні, ну, мені, наприклад, її думка сьогодні дуже близька, і наскільки важко сьогодні в Україні, в Дніпрі, всім жінкам та чоловікам
вирішити, є свято чи його немає. Якщо є, то яке? Вам слово. Угу. Ну, ви знаєте, я насправді радію і вражена тим, що я живу вже в ті роки і в ті часи, коли ми обговорюємо на рівні навіть уряду, чи робити вихідний на 8 березня, чи не робити. І навіть сьогодні, подивіться, половина щонайменше людей на роботі. Тобто сьогодні не вихідний, так? Ну, звісно, під час війни, в принципі, які можуть бути свята, да, і вихідні. Але разом з тим, так, це день боротьби за права жінок. І чому з цими квітами проблема? Да? Тому що це така радянщина, це відсил до попередніх часів, коли жінка, твій день 8 марта. Тобто тоді, коли ці квіти, вони, знаєте, ставили жінку на місце постійно, умовне, да? І так привітання зводилось до того, щоб один раз на рік подарити жінкам квіти. І типу, от так от будемо далі жити, і так нормально. Але ні, це не нормально. Якщо для жінок важливо отримати квіти, бо вони люблять квіти, це окей. І чоловікам, які сьогодні прийдуть з букетами тюльпанів чи будь-яких інших квітів, які люблять їх жінки, даруйте. Однак моя порада така, щоб ви при цьому говорили, що ви цінуєте в цій жінці, так? Що ви цінуєте її вибір, її професію, її професіоналізм, її, нехай буде і красу, її унікальність, те, чим вона для вас є, а не тому, що сьогодні 8 березня і треба її привітати з 8 березня. Це день, коли ми маємо згадати, що в багатьох країнах світу, ще уявіть собі, 100, 110, 120 років тому жінки не мали права голосу, тобто вони не могли навіть голосувати. А ще колись там трошечки давніше було кріпосне право, і жінку, як, не знаю, як домашню тварину передавали, там купували і продавали. Тобто так, зараз таке суспільство глобалізоване, все ж дуже швидко розвивається, але якраз в ці, в це 8 березня в форматі квітка один раз на рік, так, це якраз відголосок того, що було. І саме тому жінкам, які борються за права жінок, так, за свої права, взагалі відстоюють права людини, це неприємно. І так, це такий певний тригер. Тому моя порада, знову таки повторюсь, хочете дарувати квіти, від вас чекають квіти, подаруйте квіти. Але привітайте не з днем весни, не з днем тюльпанів, і не з днем краси жіночності, ні, то інші якісь дати. Сьогодні Міжнародний жіночий день або День боротьби за права жінок. Підтримуйте своїх жінок. І насправді чоловіки, які підтримують жінок, захищають жінок. Так? Я працюю в такій темі, де переважно ми працюємо з захистом жінок, які потрапили в домашнє насильство, в сексуальне насильство, в рабство. Так? Тож там також в цій сфері є професіонали і жінки, і чоловіки. І захищаючи жінок, які потрапили в таку біду, так, в гендерно обумовлене насильство, ви робите все правильно, тому що жінки через отакі довгострокові стосунки і положення в світі вважається, що жінки – це найбільша за кількістю дискримінована спільнота в світі. Їх права ще й досі не такі самі, як у чоловіків, на жаль, так? Тож, підтримуючи їх і захищаючи їх, ви робите важливу справу не тільки для жінок, а для всього суспільства, країни і світу взагалом. Я насправді бачила таку тезу, що погане 8 березня – це коли зранку чоловік дарує тюльпани червоні, ввечері, тому що свято, типу, напивається і ставить жінці синці. Ось це такий жахливий, такий, ну, трохи топорний приклад, яким не має бути 8 березня, і чому ці квіти недоречні, коли є насилля у родині.
Ви знаєте, я сьогодні також ранком дуже довго думала про Женю і про жінок, які обирають для себе умовні не жіночі професії, і згадала зі свого власного поліцейського життя таку цікаву історію, коли керівництво патрульної поліції на 8 березня прийняло рішення всіх жінок, які в цей день вийшли на зміну, відпустити додому. Так, така історія була в нашому підрозділі в Дніпрі. Тож, якраз на вечір керівництво про це пошкодувало. Я скажу чому. Тому що було багато викликів, саме так, пов'язаних з домашнім насильством, з хуліганством. Люди вживали алкоголь. І певні дії поліцейські чоловіки не могли застосувати до жінок, не могли бути корисними дітям, не могли бути емпатичними для жінок постраждалих. Тож, мабуть, сьогодні моя теза – це така, що запитайте в жінок, що їм потрібно, що вони хочуть. І це буде першим кроком у побудові рівноправ'я, у побудові миру і у побудові такого цивілізованого суспільства. Трошки дамо довідки, що так, коли, власне, 8 березня 1857 року в Нью-Йорку американські текстильниці виступили з вимогами так за рівну оплату праці з чоловіками, то якраз от в ці дні в них був вихідний день. І тому вони змогли вийти на цей страйк, на акцію протесту. Тож, якщо дивитися з цієї точки зору, наприклад, я хочу, ну, ми не беремо зараз воєнний час, якщо я хочу в цей день, 8 березня, піти на якусь акцію протесту, зробити щось корисне для когось або для себе, ну, тобто, тоді це вихідний буде доречний, державний чи ні? Я думаю, що треба запитати в широкого суспільства, чи доречно, чи ні. Я, до речі, знаю, що в дії зараз є опитування. Тож дочекаємось, як більша кількість людей в Україні вважає, так воно і буде. Взагалі, ваша думка, ваші спостереження, скільки років нам знадобиться, як вже сьогодні Україна святкує, відзначає цей день? І як буде через 5 років, як гадаєте? Так, в нас вже сформована дуже хороша традиція. На 8 березня у нас велика кількість феміністичних таких рухів, організацій. І по всіх містах України в нас був марш жінок на 8 березня, де жінки говорили про ті утиски і дискримінацію, з якими вони стикалися і стикаються. Так? І говорили про те, що важливо для них. Говорили різними способами. І плакати писали, і просто виступали, це якби зазначали. Цього року це неможливо, тому що в нас війна в країні, і такі мирні зібрання, великі кількості скупчення людей – це небезпечно. Тому цього року в нас це відбувається якби в мережі інтернет, в ЗМІ, де ми бачимо, як багато насправді героїнь так, є в Україні. Це і жінки, які були в полоні декілька разів, і жінки військовослужбовиці, і поліціянтки, і рятувальниці, і просто матері, які піклуються про своїх дітей, які народжують під час війни. Так? Варто про це подумати і звернути на це увагу. Ну і, звісно, я сподіваюся, що вже наступного 8 березня, 8 березня 2024 року марші за права жінок відновляться. Це важливо для жінок бути почутими і говорити про те, з якими проблемами вони стикаються. І вони же самі пропонують шляхи їх вирішення. Це звернення до місцевих органів влади, до національного уряду, до тих чи інших людей, які можуть приймати рішення. Так живуть розвинені країни. Так? Можу навести приклад, да, що дуже часто ми чуємо ці дискусії, якщо жінка стає феміністкою, то вона там не буде народжувати дітей або не буде виходити заміж, і оце ж сім'я, дітки, в нас тут демографічна криза і так далі. От чую такі вислови, але насправді це не так. От давайте подивимося на ті країни, де насправді рівні
права жінок і чоловіків, вони краще, ця ситуація краще, ніж в Україні, так? Наприклад, та сама там Франція, да? Де з 9 місяців для таких маленьких діточок вже влаштовані хороші, якісні дитячі садочки, і жінка має право і має можливість вже повернутися до роботи чи до заняття, яке їй подобається і хочеться, да? Вже навіть тоді, коли дитинки там 9 місяців, так? Це як приклад такий. Так само у розвинених там європейських країнах є багатодітні сім'ї, і в Німеччині, і в Норвегії, тому немає кореляції між цим. І мій висновок такий, що так, жінок має бути більше і в урядах, і в керівництві підприємств тих організацій, які можуть впливати на певні рішення. Починаючи від депутатів міських рад, які будуть депутатками, так, і закінчуючи керівницями, очільницями виробництв і бізнесів. Я тут хочу додати, згадую, нещодавно була на сайті підприємство в металургійній сфері, і я зайшла на розділ керівництво. Я тут чітко бачу, тобто власник, директор, чоловік, потім справді йдуть такі там топ-менеджери, відділи з реклами, ну, воно ж чим нижче, тим нижча посада. І внизу окремим так розділом бухгалтер і секретарка, і піарниця, якось так, жінки внизу. Ну, тут не треба, я думаю, коментувати. І ще хотіла додати, от справді мені чомусь, якщо говорити за війну і сьогоднішню реальність, от сьогодні, якщо у вас є знайомі, які є військовослужбовцями, речницями, або ж, ну, неважливо, яка це посада. Якщо, наприклад, чоловік, який не є військовослужбовцем, не є волонтером, і коли він такій жінці, яка захищає нас, його захищає зараз, сьогодні, коли він їй надсилає листівку з написом «Зі святом весни», це неправильно. Давайте поясню, ви краще поясните, чому. Угу. Бо це вже... Так, так, звісно, це підміна поняттю. Тут ніяк по-іншому не скажу. Знову ж таки, це не свято весни і краси. Свято весни 1 березня таке, міжнародне, будь ласка, давайте святкувати. Свято краси, ну, це взагалі тоді, коли ви заважаєте от за потрібним, запросити свою кохану жінку, яка, наприклад, є військовослужбовицею або захисницею, ну, запросіть її в те місце, де їй можна і коректно бути просто красивою, так? Але вона є великим досягненням для себе самої, для суспільства, так? Тому вітайте її сьогодні за її досягнення і підтримуйте її в її виборі. Це буде найкласнішим, найкрутішим привітанням. Дякую вам. Також хочемо вам подякувати і привітати вас з 8 березня, з Міжнародним днем боротьби за права жінок, і подякувати за ваш величезний вклад в вашу роботу, зокрема, так, в боротьбу проти гендерно-зумовного насильства. Дякую. Дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися зі старшою координаторкою проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення Ганною Карпиченковою. Говорили про 8 березня, чи варто його святкувати, і як саме, як правильно сьогодні вітати українську сильну і вільну жінку. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий», а зараз перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».